Чаю в ефір Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Він з нами на зв'язку. Пане Данілов, вітаю. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, весь день сьогодні ми прикуті увагою до Білорусі. Лукашенко спілкується з Путіним. Наша розвідка повідомляє про те, що російські збройні сили готують провокацію проти Білорусі з метою заставити Лукашенка увійти в війну і ввести свої війська на українську територію. Що відомо на цей момент і чи підтверджується ця інформація про потенційний напад Білорусі ще й на Україну? Я можу сказати, що сьогодні дійсно відбулися події. Події відбулися по обіду, коли була атака на наші збройні сили, які знаходяться на кордоні з Білорусі. Але так сталося, що знаряддя злетіли на територію Білорусі. Це були літаки Російської Федерації, які здійснили свідомо чи несвідомо, але здійснили такі дії. Ми тримаємо зараз ситуацію на контролі. Розуміємо, що для нас це небезпечна ситуація у разі, якщо білоруси приєднаються до рашистів. Але ми до цього так само будемо готові. І я попереджаю всіх білорусів, краще лишатися вдома, ніж відправлятися додому в грузах 200, як відправляється зараз велика кількість російських солдат. Ну, але так чи інакше, все одно ми фіксували випадки, коли з території Білорусі були і запуски ракет по Україні, і вони дають використовувати російським збройним силам свої аеродроми. Фактично, ми вже маємо Білорусь як потенційного ворога, який співпрацює з Росією. Правильно ж? Так, ми маємо як потенційного ворога. Ми розуміємо, що відбувається. Ще раз наголошую. Для того, щоб не провокувати Білорусію на відкриту агресію, ми стримуємося, як можемо, на сьогоднішній день. Ми розуміємо, що відбувається, розуміємо та кількість літаків, які відправляються з білоруських аеродромів. Ми думаємо, що сам керівник, який зараз називає себе керівником Білорусі, до цього не дійде. Але якщо він зробить хоч один крок, хоч один вояка, його пересече наш кордон, ми відразу будемо давати відсіч. Добре, тут зрозуміло, пане Данілов. Ще одне запитання, яке турбує, це ядерна безпека. Ми бачимо, що за даними розвідки у Чорнобильській зоні росіяни готують якусь провокацію. Ми щойно включали кілька годин тому в ефір очільника Енергоатому, і за його інформацією, там росіяни на Запорізькій атомній електростанції уже намагаються поставити своє керівництво і сказати, що тепер Енергодарська АЕС буде підпорядковуватися російському атому і так далі. Як ви оцінюєте ризики ядерних якихось терактів, скажімо так? Я би тут про інше казав. Я казав би тут про те, що існує така інституція, має назву МАГАТЕ, яка б мала мати під контролем всі ядерні станції, всі ядерні об'єкти, які є в світі. Це їх функція. На превеликий жаль, на сьогоднішній день дуже багато інституцій світових, європейських, які б мали поводити себе зовсім по-іншому, вони поводять як труси. І це треба признавати. І коли мова йде на сьогоднішній день про Європу, зараз там іде якісь дискусії, так я можу сказати, Україна – це Європа. Чи Європа та частина, яка на сьогоднішній день, піджавши хвіст від Путіна, віляє, скажімо так, перед ними хвостом, я не знаю. А я точно знаю, що ми Європа. Це по-перше. По-друге, те, що стосується ядерного шантажу Російської Федерації, будьте впевнені, ми спокійно до цього ставимося. Вони можуть піти на що завгодно. Вони настільки фахово, скажімо так, можуть вигадувати якісь міфи, то вони вигадали вже, вони дійшли до того, що нібито COVID-19 пішов з українських лабораторій. Те, що відбувається на наших двох станціях, які на сьогоднішній день захоплені терористами, а це називається ядерний тероризм, і світ мав би саме так на це реагувати. Ну, поки що, скажімо так, вони... Частина країн нам допомагає, допомагає дуже потужна, а частина країн робить вигляд, що нічого не відбувається. Але я можу сказати, коли біда прийде на всі країни, тоді вони будуть свідомі того, що вони накоїли. Я хочу нагадати 37, 39, 41 рік, коли Гітлера, який на сьогоднішній день мало чим відрізняється, Путін мало чим відрізняється від Гітлера, казали, що він зараз заспокоїться, він зараз заспокоїться. І стала Друга світова війна. Чи буде Третя світова війна, чи не буде, я не знаю. А я точно знаю, що перемога буде за нами, і ми вистоїмо у всіх цих провокаціях, які роблять на сьогоднішній день рашисти. І на сьогоднішній день я хотів би звернутися до всіх журналістів, використовувати словосполучення саме рашизм. Тому що це нове явище в історії світової, яке зробив пан Путін своєю країною.
це сучасні рашисти, які мало чим відрізняються від фашистів. Більш того, вони їх перевершують. Я поясню чому. Тому що не було тоді такого, скажімо так, такої можливості знищувати міста такої кількості авіаційних бомб. От такої кількості знаряддя, не було такої потужності. Зараз є зовсім інша потужність, і вони її користуються, ну, як нелюді. Пане Данілов, тоді ще одне запитання коротке. На вашу думку, в чому причина такої, ну, нелюдської жорстокості стосовно мирного населення? Яка мета бомбити мирне місто, бомбити пологовий будинок, лікарні, університети? Ну, це ж робиться свідомо. Для чого? Ну, розумієте, я цілком, я розумію так, що щось там у когось вже з головою не зовсім зрозуміло. От, і ми, як вільна країна, для Путіна є, скажімо так, таким подразником, що треба вбивати не тільки те, що ви перелічили. Я можу сказати, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, 90 дитячок, які загинули від рук цього мерзотника, от, відправились на небеса. От. Я можу сказати, що я не знаю, чим це пов'язано. Більш того, ми жодного поганого до війни росіянам не робили. Це наша земля. Вони спочатку захапали Крим, світ весь промовчав. Потім вони розпочали війну на території Донецької, Луганської області. Світ співчував. А зараз, коли почалася велика агресія, от, частина світу на нашому боці, частина світу ще спостерігає і має бажання, може навіть домовлятися з Путіним. Я можу сказати, коли закінчиться ця війна, і буде дуже соромно. Якщо вони вважають, що вони як політики лишаться в політики, то я це... Я не бачу, як це можна буде зробити. На сьогоднішній день публічність процесів, скорість доставки інформації, вона дуже-дуже шалена. І сьогодні ті люди, які сьогодні канцлери, ті, які сьогодні президенти, які не дають нам можливості захищати нашу країну, хоча і обіцяли, от їм якраз буде соромно. Причому не тільки їм, їхнім дітям, їхнім онукам і всіх їхнім поколінням наступним. Тому що є часи, коли треба приймати рішення, коли треба бути чоловіком, яким треба відповідати за свої дії, а ховатися під якимось там парасолькою, що ось там у нас там Путін, у нас там нафта, у нас там газ, знаєте, трошечки вже не то, що смішно, це вже грустно. Дякую, пане Данілов.